Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з криворізькими новинами. В студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми випуску. Несвяткова погода. Суворе випробування для дорожників принесло цьогорічне Різдво. Праця без вихідних. Медики констатують, на Різдво зросла кількість викликів бригад швидкої допомоги. Світло Різдва Христового. В криворізьких храмах тривають святкові богослужіння. Тепло родинного свята. Бійці частини Нацгвардії приймали на Різдво колядників. Змістовні канікули в Центрі позашкільної освіти «Зміна» стартував турнір з авіамоделювання. Суворе випробування для криворізьких дорожніх служб принесла різдвяна погода. Як працює це комунальникам у сніг, дощ і сльоту, розпитуємо гостя студії, заступника міського голови Олександра Катриченка. Вітаю вас, Олександре Володимировичу, в нашій студії. Зараз поговоримо про те, як йдуть ці непрості дні в Кривому Розі. Як і очікувалося, 7 січня в Кривому Розі погіршилась погода, був і сніг, і мокрий сніг, і дощ, все, що можна, будь-які опади. Як спрацювали учора дорожні служби? Ну, як кажуть, у природи нема поганої погоди. Дійсно, насправді були достатньо, надзвичайно складні погодні умови. Складність була в тому, що з 8-9 години ранку випадав щільний сніг. Близько 11 години ранку, знову ж таки ранку, при мінусовій температурі, це мінус 1, мінус 2 в кожному районі окремо, йшов дощ, і одразу на чистих ділянках асфальту виникав глоліт. Звичайно, потім вже підвищення температури до нуля, і дощ. Я хочу сказати, що, насправді оцінку нададуть самі мешканці якості роботи, однак я хочу сказати, що одразу ще до 8 години ранку вся техніка була приведена до повної готовності, повністю заправлена і повністю засипана всім посипковим матеріалом. Тобто до початку опадів ми вже були готові ще самої ночі, тому що по різним прогнозам з 2-5 годин ранку мав початися йти сніг, тому ми вже були готові, повністю весь персонал був на місцях, тому будь-яких надзвичайних подій ми або не встигали, авралу не було, звичайно, було. Знову ж таки, сніг заходив з південної сторони, з південного гірнича, з багачувального комбінату сюди. Складність ситуації була виключно пов'язана з тим, що майже одразу після того, як почав йти сніг, почав йти дощ. І тому основною завданням, яким стояло перед службами, які займаються прибиранням тротуарів, прибиранням доріг, одразу було основне завдання, аби уникнути гололіду, засипати все сумішю. Піщано-соляною, бішофітом було засипати основні дороги для того, щоб не дати можливості злипнутися снігу, тому що температура підвищилася майже до мінус 1, до мінус 2, а в деяких районах і до нуля, злипнувся і не виникнув гололід на самих дорогах. І, звичайно, не дати можливості голим ділянкам дороги також обледенінню. Я вважаю, що абсолютно всі служби справилися на сьогоднішній день. Чому? Тому що ми були на трасах, які з'єднують місто Кривий Ріг з Дніпропетровськом, з Кіровоградом, з Широким, і на тих відкритих ділянках, де йшов дощ, де була мінусова температура, одразу був гололід, і, на жаль, були випадки з'їзду автомобілів в кювет. В місті Кривому Розі була система повністю відпрацьована з органами патрульної поліції для того, щоб уникнути як заторів на транзитних ділянках, так і безпосередньо виникнення ДТП на території всього міста. І, як свідчить статистика, на 18-ту годину вчорашнього дня жодних ускладнень, пов'язаних з проїздом по автомобільних дорогам від органів патрульної служби взагалі зафіксовано не було. І вже тільки після того, як температура зовнішнього повітря в місті, в цілому по місту, була вже на рівні нуля і на рівні плюсової температури, плюс один, вже тоді почалося активне прибирання снігу з дороги. Тому що, аби ми трошечки раніше, під час з 12-ї, з 13-ї години почали прибирати сніг, дороги залишилися абсолютно відкритими для гололіду. Цього не відбулося після того, як підвищилась температура і весь сніг був рихлий. Тоді одночасно і сьогодні протягом всієї ночі, і на сьогоднішній день всі дороги, по яким рухається пасажирський транспорт, абсолютно всі вичищені, починаючи від Вісьової, закінчуючи бордюрним каменем, лівньовою каналізацією та іншими. А яка ситуація в приватному секторі на таких другорядних дорогах? Поряд з цією централізованою технікою, яка утримувала основні маршрути на сьогоднішній день,
було також ініційовано і підтримано з боку промислових підприємств, та техніка, про яку ми казали раніше, зарезервована для прибирання. Звичайно, що була посипка, звичайно, що було прибирання цієї техніки. Якщо говорити в цифрах, то загалом більше 60 одиниць техніки працювало протягом минулої доби і сьогодні продовжують працювати в цілому на території міста. І більше 600 осіб – це тільки двірників та іншого технічного персоналу, який мав був пристосований до цих умов і мав працювати. Крім того, як сьогодні бачимо з результатів об'їзду, всі, абсолютно всі суб'єкти господарювання також відреагували, і ті об'єкти бізнесу, які виходять на тротуари, виходять на свої ступеньки, повні, майже всі були зачищені, почищені. Тому сьогодні наше сьогоднішнє завдання сьогодні продовжувати зачистку тротуарів, зачистку внутрішньоквартальних доріг приватного сектора, для того, щоб повністю мінімізувати наслідки тієї негоди, яка буквально була вчора і сьогодні, на жаль, продовжується. Тобто тротуари – це і зона відповідальності і підприємців? І підприємців, і суб'єктів господарювання, і управителів, і, звичайно, тих підприємців, які утримують дороги, а також тротуари міста. Це комплексно. Можна сказати, що це складніша навіть на зараз ділянка роботи, ніж дороги. Це не є складнішою ділянкою роботи, тільки з одної простої причини, тому що всі сьогодні знаходяться на роботі. І вчора, і сьогодні, звичайно, що одночасно, моментально місто не привести до ладу. Однак, знову ж таки, систематично ми сьогодні були і в Інгуляцькому районі, і в Тернівському районі, в кожному із семи районів. Сьогодні робота триває. Вона в жодному випадку не зупиняється і не буде зупинятися до тих пір, поки повністю в місті не буде зроблений благоустрій. Звичайно, одномоментно це не могло зробитися. Ви праві, скажіть, чи водії зважили на ваше таке прохання, коли ви зверталися, щоб прибрати машини з доріг, з тротуарів? Чесно кажучи, я вперше хочу подякувати водіям або власникам транспортних засобів. Дійсно, майже всі відгукнулися на наше прохання прибрати автомобілі з проїжджої частини, особливо з красних ліній або з тих магістральних ліній, там, де рухається інтенсивно пасажирський транспорт. І майже взагалі, от і вчора в день, коли йшов сніг, і вечором, і навіть вночі автомобілі майже були відсутні. Тому це дало можливість і вчора дойти не тільки центральну частину дороги, коли заважає пасажирський транспорт, який припаркований біля тротуарів, а й повністю дійти до самого бордюрного каменю і навіть звільнити ті решітки, ливневу каналізацію для того, щоб повністю причистити. Тому що, крім того, що були великі опади самого снігу, дощ був і плюсова температура, дуже велика кількість води утворилася. І, звичайно, що необхідно було в першу чергу, крім прочистки самого дорожнього покриття, звичайно, треба було і звільнити ливневу каналізацію для того, щоб вся водичка входила. Скажіть, що день прийдешній нам готує, що синоптики говорять про погоду на завтра, післязавтра? Ну, на жаль, також прогнози абсолютно нестабільні. Крім того, що йде дощ, і на вечір, і навіть вночі прогнозується температура на рівні мінус 4 градусів. І вже на ранок до мінус 6. По різним прогнозам вона плюс-мінус 1 градус. І, звичайно, з випаданням того ж самого снігу. Тому сьогодні ми ще раз говоримо про те, що сьогодні вся техніка, вона сьогодні працює на лінії, вона абсолютно вся справна. Посипкового матеріалу достатньо. Тільки за останню добу було висипано більше 500 тонн піщано-соляної суміші і більше 25 тонн такого засобу, про який ми вже неодноразово говорили, бішофіта. І ще запас десятки разів більше, ніж був використаний під час останньої доби. І останнє запитання. Ви не так давно приєдналися до спільноти користувачів Facebook. Скажіть, чим будете ділитися з глядачами? Я думаю, що це викликано тим, що потребує ближчого спілкування, так, з тими, хто, у кого завжди є до вас запитання і будуть, повірте мені. Скажіть, чи знаходитимете час, аби відповідати людям, аби спілкуватися, давати інформацію? Ну, основною метою було приєднання до Фейсбуку і заведення особистої сторінки тільки для того, щоб бути більше відкритими. Тому що мешканці нашого міста, ми сьогодні працюємо щодня. Всі підприємства, всі служби працюють щодня. І в деяких випадках і цілодобово, як ми бачимо, по погодним умовам. На жаль, не всі мають можливість це спостерігати, тому що техніка рухається, об'єкти змінюються. І для того, щоб бути відкритими і публічними, і щоб мешканці бачили, що дійсно в місті створюється, хто працює, яким чином працює. Звичайно, це була перша мета. Ну і, звичайно, для тих мешканців, які будуть
будуть мати запитання, звичайно, я буду знаходити час для того, щоб надати допомогу або відповісти на ті актуальні питання, які виникали. До речі, за останню добу під час снігопаду також були запитання на сторінку, на які ми сьогодні відповіли. І як ми бачимо по тим оцінкам, які мешканці ставлять, що відповідь задовольнила. Я думаю, городяни завжди вітатимуть таку відкритість влади. Дякую. Я вам дякую, що знайшли час, прийшли до нас у студії і їдете тепер працювати далі. Я думаю, нагадаю, в нас в студії був заступник міського голови Олександр Катриченко. 8 січня на автошляхах міста не припинялася робота дорожників. Основне навантаження лягло на підприємство «Веста-шляхбуд», функція якого – утримувати автошляхи у належному стані. В ці дні працівникам підприємства довелося одночасно боротися із снігом та ожеледицею. У зв'язку з несприятливими погодними умовами, снігопадом, дощем та різкою зміною температури підприємства «Веста-шляхбуд» оперативно організувало цілий комплекс робіт. По всіх дорогах міста розсипають хімічний реагент, триває прибирання снігу з узбіч. На 13-ту годину п'ятниці велися додаткові роботи. В першій половині дня ми дорабатуємо осевую часть дороги і прибордюрну часть, убираємо її від слякоті. И одновременно рассыпаем химический реагент, поскольку во второй половине дня уже планируются заморозки, и мы должны сработать на опережение, рассыпать химический реагент и не дать мокрой проезжей части превратиться в лед. Значит, в результате таяния снега по дорогам города образовалось достаточно много участков, где либо ливневая канализация не справилась, либо в силу уклона дороги она отсутствует. Поэтому по городу работает и лососная техника, и откачивает участки дороги, где стоят большие лужи, где затруднен подъезд. Крім цього, на об'їзній дорозі працюють грейдерні автомобілі. У другій половині дня підприємство продовжило розсипання хімічних реагентів, аби не допустити утворення ожеледі на дорогах міста вночі та завтра. Зазвичай свята – гарячий час для медиків. В міській станції швидкої допомоги повідомляють, на Різдво їм довелося напружено попрацювати. З якими проблемами зверталися криворіжці, дізнаєтесь далі. Тільки лиш вночі, 7 на 8, 14 травм. Із них 10 госпіталізовані. Це зв'язано з погодними условиями. По общому кількості обращаємості на скору допомогу можна сказати, що різко увеличить кількість обращений з різного роду жалобами, як сердечні, так і температури поросли. Можна відмітити, що кількість дитячого населення по заболіваності увеличилося 60-65% по сравненні з днями до праздників новогодніх. Так же само, сам процент росту на скору допомогу 50-60%, що составляє вот на сьогоднішній день 1100. Просьба, нет необходимости, побудьте, пожалуйста, дома, не виходите. Транспорт теж движется по гололеду, не як самолет, і нет той скорості. Тобто путь доїзду на визов значительно увеличивается. На виконання постанови Кабміну в поточному році відбудеться реорганізація деяких територіальних органів пенсійного фонду. У Кривому Розі будуть утворені три об'єднані управління фонду. Криворізьке південне управління розміститься в Довгинцівському районі і об'єднає чотири підрозділи фонду – Довгинцівського, Дзержинського та Інгулецького, а також Широківського районів. Криворізьке північне управління створюється на базі Жовтневого з приєднанням Тернівського та Криворізького районного управлінь. І центральне об'єднане управління пенсійного фонду розташується у Саксаганському районі, обслуговуватиме саксаганців та мешканців центрального міського району. Громадські приймальні пенсійного фонду, які вестимуть прийом громадян, планується залишити у кожному районі міста. Свято Різдва Христового для всіх християн – наймістичніше з таїнств, найсвітліший свят. Парафіяни криворізьких храмів, як і століття тому, дотримуються обрядів і в ці дні та ночі відвідують святкові служби. Світле свято Різдва Христового роздмухує в серцях християн чисті піднесені почуття і всеохоплюючу радість від появи на світ Спасителя.
Через віки традиції церковних літургій ці свята лишаються так само величними і містичними. І незважаючи на сучасність і модернізованість життя, криворізькі храми збирають вірних парафіян прославити прихід на землю Сина Божого, про який сповістило яскраве сяйво Віфлеємської зірки. Сьогодні ж у всіх православних храмах правиться божественна літургія на честь свята Собору Пресвятої Богородиці. Хоч поява на світ Спасителя не була звичайним народженням, в земному житті Ісуса неабияке значення мала його родина, особливо Пречиста Діва Марія. Тому церква прославляє сьогодні її материнський подвиг, приклад найвищої смиренності. На другий день по Різдву Христовому у Спасо-Преображенському соборі не так багато парафіян, як на нічній різдвяній літургії, але всі вони прийшли до храму за покликом серця, кожен із своїми молитвами до Пречистої, зі своїми проханнями і вдячністю. Різдво – це праздник, праздник і торжество і торжество. Такое веління, мабуть, серця сьогодні, тому що я сама мама. У кожного чоловіка в душі є своя відповідальність перед Господом Богом, перед життям. И оно само как-то в душе толкает, что надо идти, отблагодарить Господа Бога за то, что мы живем. Много грязи во внутри. Хочу, чтобы Бог очистил. Ну, потому что сейчас такие дни, они как-то более трогательные. Дуже хотілося прийти сьогодні сюди. Давно не була в соборі. Хочеться побачити цю величну службу і трошки своєю душою прийнути до цього. Христос народився, славімо Його. Окрім Богородиці, сьогодні згадуються всі земні ближні Спасителя. Йосип Обручник, цар Давид, що є тілесним пращуром Христа, а також святий Яков, рідний син Йосипа від першого шлюбу. Собор Пресвятої Богородиці, як і Різдво Христове, це не лише таїнство, це символ поєднання божественного та людського, покликаний виховувати чисті родинні цінності і любов до близьких на шляху до вічного спасіння. Сімейне свято Різдва не всі відзначають удома. Бійці криворізьких військових частин приймали у святкові дні гостей із щирими побажаннями та дзвінкою колядою. З частини Нацгвардії номер 3011. Репортаж Ігоря Кононенка. Міський голова у свята Різдва Христового завітав до бійців військової частини 3011. Підрозділ, який дислокується у районі 173-го кварталу, рада зустрічав гостей. А ті, як і водиться на Різдво, прийшли з колядками та щедрівками. Їх виконав для нацгвардійців хор Спасо-Преображенського собору. Вітаючи військовослужбовців, Юрій Вілкул побажав їм гідно служити батьківщині і місту. Адже ми – єдина сім'я, наголосив він. Сімейного тепла бійцям додали у свято солодкі подарунки від волонтерів и спонсоров. Хотим поблагодарить вас за ту поддержку, которую вы оказываете, этот замечательный коллектив, за огромное спасибо за программу, которую организовали для военнослужащих, за те подарки, которые вы принесли, и за ту поддержку, которую вы нам оказываете. Также хотим вас поздравить с Рождеством Христовым и пожелать вам всего-всего самого наилучшего. Потом щедрівки та колядки перемістилися до підрозділу військової частини на кільці Артема. Мы пришли с миром и добром в душе и сказать вам большое спасибо для того, чтобы и вы жили по христианским, по православным законам, и для того, чтобы вы тоже все делали по совести и так, как подобает нашему украинскому воину, защитнику Отечество, вот то душевное спокойствие, которое должно быть и в ваших сердцах, и в сердцах каждого жителя нашего города, это только вместе. Для того, чтобы мы принесли мир и уверенность в завтрашнем дне и в нашем городе, и в нашей любимой Украине. Поэтому с праздником! Звичайно, що і тут бійці не залишилися без солодощів. Привітав бійців і протоієрей Андрій Будовський, клірик Спасо-Преображенського собору. Щоб підтримати наших військових солдат, от, і це скрашує якби їх солдатські будні. От, і може бути, кого-то остановить від какого-то поступка нехорошего, правда? Вот, кого-то утешит эти слова также поздравительные. Вот, передавая радость, конечно же, мы сами радуемся. Вот, и очень приятно, конечно, делиться этой радостью о рождении нашего Господа, о рождении нашего Спасителя. У Кривому Розі пройшли змагання з авіамоделювання. Проте, яким видався турнір і чи не завадила йому негода, дізнавався сьогодні Олег Ендриксон.
По-справжньому зимова погода з усіма наслідками не привід не провести чергові змагання з авіамоделювання в Кривому Розі. Турнір, що зібрав 6 шкільних команд, відкрився у приміщенні Центру позашкільної освіти «Зміна». Гравці хоч і юні, але вже з солідним багажем змагань за плечима. Тут буде два види. Це ми проводимо в залі. Тобто ми не залежимо від погоди. Відповідно, можна учасникам не беспокоїтися, як це буде летіти. Тобто буде все залежати тільки від них, як вони зможуть це запустити. Ну і результати там будуть складуватися. Ну, в общем, кожному учаснику буде даватися по 6 попиток, із них 2 буде йти лучших в зачет уже. Змагання з авіамоделювання стали своєрідним фіналом тижня науки і техніки. В течение зимних канікул кожен год проходить на неділі науки, техніки і производства. І всі юні техніки міста состязаються в різних направленнях: ракетомоделізмі, судомоделізмі, радіоконструюванні, стендовому моделіруванні. І сьогодні фінальним акордом звучить авіамоделізм. Я знаю дуже багатьох дітей, які займалися цією справою, і вони вже є переможцями всеукраїнських змагань. Можливо, хтось із цих дітей якраз і стане проривом в цій галузі. Всупереч розповсюдженому стереотипу, авіамоделювання не є виключно чоловічою справою. На рівні з хлопцями свій талант успішно демонструють і дівчата. Всі учасники доводили свою конкурентоздатність у 22-й школі, де й відбувалися змагання авіамоделей. Завершився 16-й міський турнір з міні-футболу серед наймолодших спортсменів Кривого Рогу. Про командні і особисті перемоги та атмосферу запеклих змагань в сюжеті Марії Семенової. Передень Різдва в ігрових залах 4-ї спортивної школи велась вирішальна боротьба за звання кращої в Кривому Розі дитячої команди з міні-футболу серед хлопців 2005-2006 років народження. Протягом 3 днів команди зі всіх районів міста разом з вихованцями школи «Кривбас-84» атакували ворота суперників в рамках вже 16-го міського турніру, присвяченого пам'яті знаного в місті футбольного тренера Павла Дудника. У нас традиція, що самий маленький возраст починає з початку Нового року, от цей турнір по Тимофеевича Дудника, який тільки починає ще свої шашки великого футболу. Команди Саксаганський район, який Горняк там представляє, Шахтер, там професіональні тренера з ними працюють, а вже чувствується, що вони щось вміють. Так що перспектива є для майбутнього, для перших наших команд міста і України. В запеклих футбольних баталіях кращою стала команда Саксаганського району, представлена юнаками клубу «Гірник». Моїх воспитанників, непосередньо з якими я займаюся, ну, до того року було, скажімо так, не таке количество, на яке розраховував. Тут заболів, тут уїхав, тут ще щось. Тому мені довелося звернутися до своїм співробітникам, можна так сказати, по цеху тренувальному, одолжити у них на час турніру 4 ребят. Основний тягар ліг на їхні плечі. Тобто, спасибо їм, тому що вони допомогли зіграти тут достойно на цьому турнірі. Зайняли перше місце. Ми побідили команду «Атлант» зі счетом 2-1. Я забив 2 гола, второй гол забили з пенальті. Я хочу сказати, що ми виграємо цей кубок уже третій раз. Просто все, нам Юрій Михайлович розказує, тренує, підготовлює. Окрім команд призерів, були відзначені і окремі юні гравці. Кращим футболістом команди Центрального міського району став Станіслав Горенко, жовтневого – Максим Усманов. Найуспішнішим голкіпером названий Олександр Нестеров з інгулецької команди, а саксаганці-вихованці клубу «Гірник» Валентин Мітько та Ярослав Гопкало стали відповідно кращим бомбардиром та кращим гравцем турніру. Я хочу продовжити кар'єру, ще зіграю з «Горняк» 2003, хоча сам 2005-го. Не знаю, ми їздимо по турнірам, там, скоро поїдемо во Львов. Футбол – це для всіх, життя – це спорт. Ну, тяжело, мені кажеться, без нього буде, тому що як-то в школу не дуже хочеться, мабуть. Всі юні футболісти, учасники турніру, отримали подарунки від громадської організації «Чорна сотня», а команди-призери та переможці номінацій, як і водиться, медалі та спортивні кубки в пам'ять про свої спортивні звершення. На сьогодні все. Події 7 днів згадаємо в програмі «Місто тиждень» у суботу та неділю. Гарного вам продовження свят. До наступних зустрічей на телеканалі «Рудана».